Акцію на захист бабусі та кота вперше в Україні провели у Тернополі. Організатор заходу Іван Омелян каже, сьогодні ці два персонажі є втіленням маленької революційності українців. Він зазначив, що мета зібрання – привернути увагу тернополян до свободи слова. Влада веде себе неадекватно. Ми хочемо показати, що ми все рівно будемо з неї сміятися, будемо знаходити форми, як її висміяти. На театральному майдані зібрались небайдужі місцеві активісти та кішки. Кажуть, прийшли, бо їм небайдужа доля України та бабусі із котом. Ми хочемо сказати, щоб не садили бабцю з котом в тюрму. Навіть же діти в місті Тернополі в Україні знають, що котів і бабусь арештовувати, затримувати і тим більше не давати можливості розміщатися на бікбордах не можна. І, власне, наша якраз позиція полягає в тому, що ми хочемо захистити в такий спосіб позицію громадян. Тернополянка Мар'яна Том'як привела на акцію свою 7-річну кішку Козуню. Дівчина каже, за 6 років спільного з Козуною проживання складно було не помітити активність та енергійність киці, яка за той час стала справжнім другом. Вона досягла того віку, що вона усвідомлює, що вона може брати участь в мітингах, пікетах, казати своє м'яу. Для Козуні взяти участь в цій акції було справою честі, адже діло стосується її котячої родини. Тому вона із впевненістю заявила, що бабцю та кота чіпати не можна. Нагадаємо, минулого тижня інтернет-мережу зірвали картинки бабусі із котом. Сьогодні варіацій на цю тему уже чимало, проте першою із них була та, у якій бабуся переписала хату на свого пухнастого вихованця, бо на виборах внук проголосував не за ту партію.